Двічі був у російському полоні, а після виїзду з окупації став до лав ЗСУ. У Запоріжжі попрощалися із військовослужбовцем 3-ї штурмової бригади Іваном Ткачуком. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та односельці. Зокрема, і Наталя Онищенко. Жінка каже, Іван народився у селі Нестерянка Запорізької області. До повномасштабної війни працював трактористом. Працював в нашому рідному селі, завжди був чуйною людиною, відвертою, завжди приходив на допомогу. Проста сільська людина, добрим, щирим. Повномасштабна війна застала 42-річного чоловіка у рідному селі, яке згодом окупували російські військові. Там Івана двічі забирали в полон, розповідає його дружина Любов Ткачук. Окупація дуже допомагала людям, не боявся сідати за трактор, щоб привезти людям воду. Нас не випускали, бо у чоловіка брат військовий. Перший раз я пішла його забрала, а другий раз його хотіли скинути з 4-го етажа. Требували номера телефону, але він не дав. Після 7 місяців в окупації Іван Ткачук разом з дружиною та 3 дітьми зміг евакуюватися на підконтрольну Україні територію. А вже в лютому 2023-го пішов на фронт. Поранило племінницю і нам сказали вас півгодини. Він приїхав нас проважати, а я його так в машину затягнула, ми поїхали. Отак його вивезла. Був обичний тракторист, став командіром відділення, молодшим сержантом. Він горів цим всім. Сперва він був Андріївка, там під Бахмутом. Потім він був в Коксохімі. А це ось Харківський напрямок, границя з Луганськом. Цей штурмовик, він завжди був на нулю. Завжди був на позиції, він хлопців і вивозив поранених, і завжди був з хлопцями. Це та людина, яка мріяла, щоб настала свобода, перемога. 31 липня Іван Ткачук зазнав смертельних поранень. Між Харковом і Луганськом. Він загинув на бойовому завданні. Прилетів дрон, на жаль, сумнів, що це він не має. Я його впізнала по шрамі на руках. Побратими його несли 2 доби на собі. Дякую їм, що вони його винесли. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.